Програма «Крокуємо вперед. Діабет і серцево-судинне здоров'я». Дорослі з цукровим діабетом в 2-3 рази частіше мають серцево-судинні захворювання, ніж люди без діабету. Неконтрольований високий рівень цукру в крові може призвести до пошкодження серця, судин і підвищити ризик інфаркту та інсульту. Загальні чинники ризику. Цукровий діабет і захворювання серця мають загальні фактори ризику. Запам'ятайте, цукровим діабетом і захворюваннями серця можна керувати за допомогою ліків і шляхом усунення поведінкових факторів ризику. 4 кроки до здорового серця через ефективне управління діабетом. Перший крок. Показник А1С визначає середні рівні цукру в крові протягом останніх 3 місяців. Американська діабетична асоціація рекомендує мати А1С нижче 7%. Другий крок – здорове харчування та активний спосіб життя. Дієта з низьким вмістом жирів та холестерину з овочів, цільного зерна і фруктів. Ходіть пішки принаймні 30 хвилин на день. Третій крок. Приймайте прописані ліки за призначенням. Відмова від ліків може викликати подальші ускладнення зі здоров'ям. Четвертий крок. Ваша сім'я і близькі є найкращою підтримкою.